Друзі, пенсіонерів почули нарешті, це буде нова соціальна допомога в Україні. Нарешті гарна новина, на яку багато українців чекали роками. В Україні готують глобальне оновлення соціальної системи. Уже з наступного року стартує перехід до абсолютно нового формату базова соціальна допомога замість старого та давно неактуального прожиткового мінімуму. І, друзі, вже не так воно і за горами. Новий рік уже скоро. І відтепер саме цей показник 4500 гривень стане базовим для всіх державних виплат, пенсій, допомоги малозабезпеченим, субсидій, виплат на дітей, осіб з інвалідністю та інших категорій громадян. Це насправді історичний момент, який зможе змінити життя мільйонів родин. Що сталося? Коротко про законопроект номер 14051. Комітет Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів підтримав законопроект номер 14051, підготовлений Міністерством соціальної політики України. Документ передбачає внесення змін до низки законодавчих актів і запровадження базової соціальної допомоги замість 5 різних видів підтримки, які діяли раніше. Слухайте уважно, в чому справа. За словами міністра соціальної політики Дениса Улютіна, пілотний проект стартував вже влітку 2025 року, і його мета – відпрацювати новий підхід на практиці, щоб з 1 січня 2026 року повноцінно запустити систему по всій Україні. Ми прагнемо створити єдиний, зрозумілий і справедливий механізм підтримки тих, хто цього потребує найбільше, наголосив міністр. На реалізацію реформи вже передбачено 24,4 мільярда гривень у державному бюджеті. Це підтверджує, що держава серйозно налаштована змінити підхід до соціальної підтримки. Чому це так важливо? Друзі, слухайте уважно. Десятиліттями українці жили з так званим прожитковим мінімумом, цифрою, яка фактично не відповідала реальності – 2361 гривня для непрацездатних осіб. Це сума, на яку можливо прожити навіть лише, може декілька днів, але не тиждень у сучасній економіці. Це дуже складно, тому ідея повернути прожитковому мінімуму його первісну соціальну природу не просто правильна, а давно назріла. Базова соціальна допомога в розмірі 4500 гривень стане тим новим орієнтиром, який ближчий до реальних умов та потреб громадян. Як саме працюватиме нова система? Увага! Реформа передбачає адресний підхід допомоги, тобто замість десятків дрібних і розпорошених виплат буде єдина об'єднана соціальна виплата, розрахована індивідуально для кожної родини. Основним критерієм стане середньомісячний дохід сім'ї, а також її склад – діти, особи з інвалідністю, працездатні та непрацездатні члени. Головний заявник, зазвичай це батько чи мати, хто подає заяву. Дивіться, друзі, отримуватиме 100% базової суми, тобто 4500 гривень. Так само 100% базової допомоги отримають діти до 18 років і люди з інвалідністю першої та другої групи. Інші категорії, працездатні члени родини, отримають 70% від базової суми, тобто 3150 гривень. Для пенсіонерів і тих, хто не має права на пенсію, відсоток виплати залежатиме від страхового стажу. Кабмін визначить формулу, за якою розраховуватиметься їхній розмір допомоги. Ось вам і перехідний період, і старі виплати. Дивіться, держава запроваджує перехід на нову систему поступово. Щоб уникнути хаосу, ті види допомоги, які вже призначені, продовжуватимуть виплачуватись до завершення терміну їх дії. Тобто ніхто не залишиться без грошей у момент переходу. Це дозволить людям спокійно переоформити виплати на новий формат і не втратити кошти. Хто і як здійснюватиме виплати? Кабінет міністрів України визначить окремий уповноважений орган, який адмініструватиме базову допомогу. Найімовірніше цим займеться Пенсійний фонд України, який вже має відповідні ресурси та бази даних.
Зараз в рамках експериментального проекту допомоги базової виплату можна оформити у сервісних центрах Пенсійного фонду або онлайн через мобільний додаток «Дія». Це зручно, більше не потрібно стояти в чергах або збирати купу довідок. Усе можна зробити за кілька кліків, не виходячи з дому. Які переваги отримає суспільство? Друзі, слухайте уважно. Перше – це буде прозорість і справедливість. Тепер допомога спрямована на тих, хто реально її потребує. Друге – збільшення мінімальних виплат, навіть якщо не всі одразу отримають 4500 гривень, нова база дає змогу підвищити розміри соціальних виплат поступово. Третє – спрощення бюрократії. Замість 5 різних допомог – одна зрозуміла для кожного. Четверте, друзі, зв'язок із сімейним доходом. Система стане більш гнучкою та чутливою до реальних потреб родин тепер. І п'яте – цифровізація. Онлайн-оформлення через Дію – це сучасно, швидко і без черг. По крайній мірі так заявляють. Йдемо далі на закінчення. Але є й проблеми. Не все так безхмарно. З липня 2025 року, коли соціальні виплати перейшли під управління Пенсійного фонду, багато людей почали скаржитися на затримки. Часто люди чекають грошей по 2-3 місяці. Для когось ці кошти – єдиний дохід. Уявіть ситуацію, людина похилого віку або мама-одиначка не отримує свої 2-3 тисячі гривень, бо система зависла. Це не просто статистика, це людські долі. Саме тому експерти наполягають, що реформа соціальної сфери має супроводжуватись не лише новими законами, а й ефективною організацією виплат, інакше жодне покращення не буде відчутним. Що на це все кажуть у міністерстві? У Мінсоцполітики запевняють, затримки тимчасові, пояснюють їх великим навантаженням на пенсійний фонд, який отримав нові функції. Поступово система стабілізується і всі виплати здійснюватимуться без затримок. Водночас там наголошують, що перехід на базову допомогу не просто заміна цифри, а створення нової філософії соціальної підтримки від формальності до реальної турботи про людей. Друзі, ми часто чуємо фрази «держава має дбати про своїх громадян». Тепер настав момент, коли ці слова можуть стати дійсно реальністю. Так, є складнощі, так, є затримки, але зрушення вже почались. І якщо система запрацює чесно, прозоро і без бюрократичних бар'єрів, мільйони людей відчують справжнє полегшення. Тож не залишайтеся осторонь. Перевірте, чи маєте ви право на нову допомогу. Поширте інформацію серед рідних і друзів і обов'язково діліться своїм досвідом, чи вдалося вам оформити базову допомогу, чи були труднощі, чи дійсно стало легше. Бо лише разом ми зможемо контролювати, щоб обіцянки не залишилися словами, а стали справжнім покращенням життям для нас. І, до речі, що це означає для нас? Якщо ви отримуєте будь-яку соціальну виплату, бо маєте на неї право, ця реформа вас стосується. Ви можете подати заявку на нову допомогу через Дію. Ви знатимете точну суму, яку отримає ваша сім'я. По-третє, якщо у вас діти або члени родин з інвалідністю, і у вас страховий стаж великий, розмір виплати також може зрости, а головне, нарешті відбудеться відв'язка від прожиткового мінімуму, який десятиліттям був просто формальністю. На сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. До зустрічі.